Чергову жертву знайшли псевдобанкіри на Рівненщині. До поліції повідомив 62-річний житель Березного, що 4 травня невідомі особи під приводом розблокування його банківських карток заволоділи коштами у сумі 14 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що на момент скоєння злочину на мобільний телефон заявника надійшло смс-повідомлення, що його банківські картки заблоковані. Для розблокування потрібно звернутися у сервісний центр за певним телефоном та повідомити певні дані. Березнівчанин одразу зателефонував за вказаним номером. Під час спілкування із псевдооператором чоловік надав аферистам усі персональні дані, картки для виплат та кредитки. Внаслідок цього зловмисники зняли з цих кредитних карток суму у розмірі 14 тисяч гривень. За цим фактом у поліції проводиться досудове розслідування.